Машина співзасновниці громадської організації «Батьки СОС» горіла минулої ночі в Києві. Автівку підпалили навмисно, впевнена Альона Парфіонова, щоб помститися. Жінка – одна з тих, хто зорганізував батьків боротися з корупцією в столичних школах. Після пожежі вона змогла дістати запис з камери спостереження, де видно, як займається машина. Що на ньому бачила і Роксолана Бичай? Ми побачимо, як людина підійде до автівки в 4:16:52. І потім все тривало 30 секунд. На кадрах із камер спостереження видно, як спалахує автомобіль Альони Парфьонової. Вона – співзасновниця організації «Батьки СОС», яка бореться, зокрема, з корупцією у школах. Сьогодні вранці я побачила те, що і ви зараз бачите, просто що ми вже накрили автівку. Це сталося. Я дізналася про це приблизно десь 5:20. Мені зателефонувала мама, бо їй зателефонувала поліція і сказала, що ваша автівка згоріла. І я прибігла десь хвилин за 5 і побачила таку ситуацію. Матір повідомили, бо машина оформлена саме на неї. Але їздила на ній я і от з 2008 року. Альона каже, на записі з камер спостереження, який їй дали в торговому центрі на протистоянки, чітко видно, як хтось підходить до автівки. Вона спалахує і людина тікає. Те, що сталося, Альона Парфьонова пов'язує із своєю діяльністю в організації «Батьки СОС». Інших версій немає. Група достатньо потужна «Батьки СОС». Я просто не розумію мотив, чи це залякування, чи це погрози, чи це… Ну для чого? Тобто для чого це було взагалі… Не знаю. Просто зараз дуже багато думок, дуже такий стан. Ну просто я шокована, чесно. Хто конкретно міг це зробити, Альона не знає. Ми були ініціаторами відміни шкільної форми. З ким ми були ініціаторами конкурсного відбору на посаду директора, зміна порядку зарахування дітей до школи. Зараз працюємо активно над проєктом закону про повну загальну середню освіту. Я не знаю, що сказати, що думати, на кого думати, щоб назвати якесь прізвище конкретне. Я просто зараз не готова. Заяву до поліції про підпал Альона написала сьогодні по обіді. Слідчий коментувати справу поки що відмовився. Альоні пояснили, щоб розпочати слідство, поліцейські мають отримати висновок від надзвичайників про причину займання. Пожежники обіцяли надати його завтра. Роксолана Бичай, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному.